Герої не вмирають. У селищі Меліоративне, що на Дніпропетровщині, попрощалися із 31-річним захисником України Михайлом Купрієнком. Він віддав своє життя за свободу і незалежність України в бою з російськими агресорами на Донеччині. Вічна пам'ять і слава герою. Як проводжали в останню путь командира відділення розвідувального взводу, сержанта та гідного сина своєї неньки, дивіться далі. Навіть сама природа оплакує смерть вірного своїй країні захисника. Під рясним дощем, між голосінням рідних та стриманими слізьми побратимів ховають Михайла Купрієнка. Це молодий воїн, що боронив до останнього подиху нашу Україну впродовж 8 років. Його війна почалась у травні 2014-го. Спочатку Амвросіївка, далі Нижня Кринка, Дебальцеве, Авдіївка, Станиця Луганська. Потім знову Авдіївка, де захисник і впіймав ворожу кулю. Сталося це 2 квітня 2022-го, коли воїн прикривав передислокацію свого військового підрозділу. Справжній воїн світла, воїн добра, справжній герой-захисник. На жаль, не змогли вберегти, не змогли захистити. Але він зробив усе, щоб захистити нас. Для нас, учителів, він залишиться тим допитливим Михайликом. Із маленькими чорненькими оченятами. Не виходить без сліз говорити про Михайла тим, хто знав його особисто. Михайло був навпрочуд талановитим, згадують рідні. І спортивний, і артистичний, і на гітарі грав, і голос був заслухатися. А ще в арсеналі захисника багато нагород. Серед них і відзнака президента України. Міша, він був ще дуже скромний у нас. Він ніколи за свої патріотичні, там якісь здобутки, там він не розповідав. Він скромно, та відвоювали, та все добре, відбились. Завдяки йому, мабуть, він для племінників, для всіх наших рідних дуже є великим прикладом. Батьки виховали Михайла справедливим та сміливим. Він завжди боровся за майбутнє нашого народу і вірив, що Україна стане справді вільною. Тому, коли Михайло пішов добровольцем на Східний фронт, ніхто не здивувався. Без сумнення брався за будь-яку задачу, виконував чітко, виконував так, як все повинно було бути. Був хорошим чоловіком, настоящим воїном. У воїна залишилися дружина та донечка, які нещодавно виповнилося 5 місяців. Це мужик, одним словом, от і все. Он трудился ради нас, чтобы мы сейчас разговаривали. Вічна пам'ять Михайлу, воїну-герою. Вічна пам'ять всім воїнам, загиблим за Україну. Я скажу вам, що поки в Україні є отакі хлопці, як Михайло, ми непереможні. І хоч смерть вирвала з лав українських захисників відважного воїна, пам'ять про нього житиме в наших серцях вічно. Герої не вмирають. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».